У Білорусі і Калінінградській області стартують білорусько-російські військові навчання «Захід-2017». У Мінську запевняють, що у тренувань оборонний характер і російські військові залишать країну до кінця місяця. За даними Міноборони Білорусі, у маневрах візьмуть участь понад 10 тисяч військових, з них близько 3 тисяч росіяни. А от у секретаря РНБО України Олександра Турчинова інші дані. Буцімто реальна чисельність учасників цих навчань – близько 240 тисяч. А міністр оборони Степан Полторак вважає, що «Захід-2017» може бути використаний для агресії як проти України, так і проти будь-якої країни Європи, що має спільний з Росією кордон.